На часі тема. У студії працюють ведуча Олена Киміняш, сурдопереклад Ольги Рибак. Вітаємо. І сьогодні із нами у темі винахідник, доктор біологічних наук, академік Міжнародної академії екології і директор міжвідомчого науково-технологічного центру «Агробіотех» Сергій Пономаренко. Дякую. Народний депутат другого скликання, голова спостережної ради ПАТ «Проскурів» Іван Рудик. І з корабля молодих лідерів на нашу передачу завітав громадський активіст Павло Котенко. Доброго всім здоров'я. І пропоную коротку передмову до нашої подальшої розмови. Ролик наших колег із громадського телебачення. Прошу на екран. Мне было достаточно времени, чтобы подумать, как дальше идти. Я решил вникаться в землю. Тут ничего не было, тут была пустота, земля одна. 4 недели я уже его на ноги поставил. Хочу вот делать малиновый сад. Это та земля, которая оно тут будет родить. Я буду рад, что каждый украинец, каждая украинка будет здесь то продукты, которые мы будем выращивать. Здоровье людей мне дороже, чем бизнес, чем деньги. Все президенты, которые пришли в власть, они все говорили, нам надо здоровье нации. Нет, это я думаю о нации, не они. Я знаю, что такое улица. Я хочу, чтобы каждый человек имел свою крышу. Хотя спасать, сколько я смогу, людской жизнь. К этому надо стремиться, иметь желание идти, не ломаться. При моей болезни все равно я иду и забываю иногда, что у меня надо колоться инсулином. Каждый день думаю, как делать, что делать, как пройти вот этот путь. Но оно у меня получается. Сколько оно будет продолжаться, я не знаю. Но я сегодня счастлива, что я сегодня вот что-то делаю и для себя, и для других. Цікаво почути думку кожного з вас, представників різних поколінь. Що найціннішого у побаченому ви відзначили для себе? Ну, якщо дасте мені будь ласка. Першому слову, я вам скажу, ця передача і ця людина, вона має право на життя. Ви знаєте, телеглядачі наші, хмельничани, ще дехто повно мене як депутата Верховної Ради, то я казав і ще сьогодні раз повторю, що більш цінного, чим земля, немає нігде в світі. А для України тим більше. І ми сьогодні всі біди, і всі негаразди, і всі радості маємо тільки заради нашої землі. І я сьогодні радий, що ви запросили на цю передачу, і радий, що показали так зване нововведення, що людина, яка, вместо того, щоб ходити, як більшість, як то кажуть, дурака валяти, людина взялась за те, що природа давно нам дала. І він має право на життя. Але це не вирішення програми, це не політичне рішення, це не економічне рішення нашого суспільства, але воно має право на життя. Про це пізніше. Павле, що ти для себе відзначив? Я помітив те, що людина, незважаючи на ті ситуації, умови в житті, які її спіткали, вона повернулася до своїх, так би, перших джерел, перших витоків, до землі, до природи. І сьогодні, якщо подивитись інтернет і так просто подивитись навколо, багато людей до цього приходять, і це дійсно, значить, є в цьому правда, є в цьому правильне рішення. Да. Сергій Платонович, прошу. Ця похила людина нагадала, що земля є дуже унікальним явищем, і вона має свої життєві принципи. Якщо сказати, що в одній столовій ложці, в одному грамі гарної землі міститься від 100 тисяч до 10 мільйонів бактерій, від 10 тисяч до 100 тисяч мікроміцетів, водорості і так далі, і так далі. Із
даних американської компанії «Новозім», одна столова ложка ґрунту містить 50 мільярдів бактерій, мікроорганізмів. Можете собі уявити цю живу істоту, яку ми не поважаємо в більшій ступені з нашими всіми технологіями, пестицидами і різними вадами, коли хочемо заставити цю землю, переконати її в тому, що вона не може працювати в тому ритмі, яка природа придумала їх попередньо. В цьому плані це дуже значущий посил. І ми постараємося в нашій зустрічі розповісти про ці питання більше. Так, дійсно, давайте ми сьогодні дійсно будемо говорити і про землю, і про людей. І насправді ми дуже залежні один від одного. Ми від землі, а земля від нас. Напевно, уже кожен переконався в своєму житті в цьому. Іване Леонідовичу, наскільки земля від нас залежить, а ми від землі? Ну, знаєте, ще раз хочеться згадати і сказати, от подивіться, Бог нагородив Україну землею. Ми знаємо, де наші чорноземи, ми знаємо про еталон, це все ми знаємо. Але якщо Бог нагородив Емірати нафтою, там все побудовано навколо нафти. Інфраструктура, положення, життя, правила, люди знають. Ми чомусь не зрозуміли, що Бог нагородив нас землею. І все треба було будувати навколо землі. Це 70 років, 100 років тому назад. І сьогодні вже 25 років незалежності. Ще, на жаль, цього ми не зрозуміли. От бачите, якщо дивитись, Бідхатько зрозумів, що треба робити. А ми, на жаль, чомусь цього не хочемо зрозуміти. І я радий, що сьогодні серед нас є молоді люди, починають розуміти, що таке земля, і я вірю в майбутнє, і я думаю, що люди зрозуміють, що не можна далі так відноситись негативно, а я би сказав навіть спаплюжено на землю. Павло, мені здається, в твоєму віці ще не дуже замислюються над глобальними питаннями, такими от як збереження якості землі. Чи може я помиляюсь? Мені здається, що сьогодні, якщо подивитися на той самий аграрну сферу, то багато саме молоді в ній починають бути задіяні і задіюють себе і в виробництві, чи то в малому, чи в більшому, в великому. І про якість землі сьогодні технології, аграрні технології направлені на те, щоб з однієї сторони зменшити економічний ресурс, який використовується, але це питання, яке кожного турбує. Але вони направлені також на збереження ґрунту як джерела тієї енергії речовин для виробництва продуктів харчування і для продовження життя. Ну, от про збереження ґрунту, напевно, найбільше у нас знає Сергій Платонович. От прочитала про вашу продукцію. І її призначення визначила для себе двома словами – стимулюй і захищай. Розкажіть, будь ласка, більше, що саме ви виробляєте і, ну, і з якою метою, задля чого? Наша компанія створена в 2000 році. Після того, як був створений Інститут біорганічної хімії, і в 89-му році була розроблена державна програма по розробці біорегуляторів для сільського господарства, яка об'єднала зусилля всіх шкіл і мала за 10 років зробити певний внесок, розкриття механізму фізіологічної дії, можливість використовувати ці елементи технологій. І незважаючи на те, що Союз розпався, у 99-му році вийшов наказ МінАПК і Академії аграрних наук, яким передбачалося уже застосування українських регуляторів росту рослин з 2000 року як обов'язковий агроприєм. На жаль, на той час не було створено виробничих потужностей, і ми починали так в лабораторних умовах напрацьовувати і давати можливість відчувати, що ця ідея холодного Миколи, який ще в 30-х роках сказав, що буде той час, коли штучні аналоги фітогормонів будуть мати великий внесок в добробут і відновлення родючості ґрунтів. І що ж уже напрацьовано на сьогодні? На сьогоднішній день в межах трьох міжнародних проєктів
які сталися після того, як два американці, Ендрю Файер і Крейг Мело, відкрили феномен РНА-інтерференції, тобто яким чином можна заставити імунну систему живого організму боротися з патогенними паразитами. Ми взялися за таку роботу і на протязі 7 років зробили препарати, які є продуктами життєдіяльності грибів, вилучених з кореневої системи женьшеню. Це циліндрокарпоноптості і ускулім такі, які при культивуванні в стерильних умовах на живильному середовищі, яке містить глюкозу, мікроелементи і одну амінокислоту, продукують більше 75 біологічно-активних сполук. Другим компонентом стало продукти життєдіяльності ґрунтових стрептоміцетів. І от об'єднання цих продуктів дозволило зробити препарати, які реалізували ту ідею американських вчених і дозволили сьогодні зареєструвати наші препарати в Україні, Білорусі. І зараз тенденція йде в багатьох країнах світу. Я був присутній на 2 всесвітніх конгресах. Перший був в Страсбурзі в 2012 році, де було присутнє 12 компаній світових, які об'єдналися вже в створення продуктів природного походження. І було 650 учасників з 56 країн світу. І вже йшов той напрямок, що пестициди мають свої негативні властивості, і треба думати про відновлення родючості ґрунтів. В 2015 році я був на 2-му всесвітньому конгресі, де вже було 1150 учасників цього форуму, і вже 54 компанії світових об'єдналися в напрямку створення природних продуктів для забезпечення аграрного комплексу. І ми в цьому плані сьогодні є в трійці світових лідерів Італії, Індії і Україна, які вирішили проблеми з шкідниками і паразитами, в тому числі нематодами, які займають сьогодні саме страшне місце в життєдіяльності всього людства. Бо 80% всього живого – це становлять нематоди. Це такі мікроорганізми, які мають цю 1 мм довжину, але продукують цілу низку негативного впливу на розповсюдження вірусів, бактерій і все остальне. Ми навчилися боротися з цими шкідниками і доказали суспільству мировому, що ми це зробили в Україні дійсно реально. А де от конкретизуйте, будь ласка, в яких країнах вже мали можливість оцінити ваші препарати? Ну, ми останні препарати, які створені, це Стимпа і Ригаплант. Вони пройшли державні випробування в Україні, Білорусі, частково в Німеччині, зараз проходять випробування в Омані, Китаї, і я думаю, що найближчим часом вони будуть займати все більше і більше місця в світовому просторі. От маємо фрагмент дослідів з вашими біостимуляторами у Китаї. Прошу ролик, увага на екран. За 9 років випробування українських біотехнологій у Китаї, які проводили у 17 провінціях на більш як 50 культурах, показали чудовий результат. На площі 23 тисячі гектарів, засаджених пшеницею та рисом, врожай збільшили на 650 кілограмів з гектару. Тобто це 10-11% гарантованої надбавки. Для проведення цих досліджень уряд Піднебесної витратив майже 2 мільйони доларів. Ще 500 000 виділив приватний сектор. І це дало можливість ретельно вивчити та проаналізувати препарат у конкретних кліматичних умовах. Професорка Ху Вен-Сю, яка вчилась в Харківському сільськогосподарському інституті, в 55-му році закінчила і поїхала в Китай, працювала в Міністерстві сільського господарства. І в 2001 році ми зустрілись на тижні високих технологій в Пекіні. Іван Леонтійович теж зустрічався з цією чарівною жінкою, яка завдяки своїй роботі, об'єднавши зусилля багатьох структур Китаю, вона спромоглася реалізувати цю ідею, і один із препаратів зареєстрований Емістим до 2020 року, і він показав можливості вирішувати питання боротьби з шкідниками, патогенами, зменшення надходження іонів важких металів в продукцію. І вона отримала орден Святої Княгині Ольги за співпрацю з нами від президента Кучми, і це була наша спільна радість. От дуже хочеться сподіватися, що не лише китайці мають можливість і урожай збільшувати завдяки українським розробкам, і землю захищати. Мені здається, що хочете сподіватися, що в Україні теж уже є такі люди, так, Івана Леонтійовича? Знаєте, я казав і кажу,
І хочу навіть представити, що, знаєте, щирих друзів дуже мало, та й попит на них невеликий. Чому я це кажу? Бо Сергію Платоновичу ми щирі друзі. У нас часто бувають такі спори або дискусії. Чому він науковець? Його повинна постійно підтримувати влада, бо без науки не може бути ніякого виробництва, ніякого прогресу. Нема науки, є райгрес. Але у нас багато спільного. Я виробничник. Я йому кажу, Сергій Платонович, ну я люблю науку, але ви мені повинні прийти сказати грам, міліграм на гектар, сантиметри, минути, розписати. Ми виробничники. Ми повинні отримати готовий продукт і його застосувати. На жаль, цього ми поки не розуміємо. Але як ми зрозуміємо, що таке земля, ми і це зрозуміємо. І влада прийде інша. І керівники прийдуть. Бо, знаєте, майстерність любого керівника – відказатись від того, чого він не знає. І я думаю, що майбутнє все одно буде за тим, що нам сказав Бог – земля. І люди, займайтесь нею. Можливо, ну, він, така думка, якби поєднання, що наука рухається і розвивається не тільки за рахунок держави, а от поєднання, от як в даному прикладі приватного бізнесу інтересу у науці. І ну, в даному випадку от, Сергій Платонович говорив, що це, я так зрозумів, американці відкрили феномен, зацікавились також нашими розробками наших науковців. Можливо, от, як у нас на Хмельниччині от, зробити це і таке поєднання наукового і виробничого потенціалу. А то ви дружите, але ще не застосовуєте, виходить, продукцію? Ні, ви трошки не так зрозуміли. Ми не то, що ми користуємося постійно і завдяки їхній науковій праці. Ми проводили і випробування. Ми зараз маємо вже практичне застосування. Ми 40 гектарів саду обробили, ми сьогодні клубнік обробляємо. Це вже все йде в масштабах. Але ви знаєте, чому от наш молодий чоловік, мабуть, або не зрозумів, або хоче більш якісно зрозуміти. Я не мав на увазі про те, про форму власності чи про форму допомоги. Чи це приватна допомога, чи це держава допомога, то немає різниці. Але ми є всі жителі України. Україна є держава, була і повинна бути. І влада повинна сьогодні думати про майбутнє. Добре, що це, як ми побачили, появився один без Харченків, і він взявся за роботу. Ну, врахуйте, в нас є скільки ще пенсіонерів. Нам треба це робити масштабно, це треба робити промислово. Воно має свою, як то кажуть, примінення, але це не є масштабність. Звичайно, Іване Леонтійовичу, а от поки ще, на жаль, не почали масштабно застосовувати, але ви вже маєте досвід. От який результат застосування цих препаратів? Ну, сказати коротко, це підвищення врожайності від 10 до 36 до 40%. Чому? Чому така є і 10, і 12, і 20, і 30? Бо це ж знову наука. Один сорт яблук. Це особистість. На нього діє так. Другий сорт, на нього діє так. Це все це серйозна робота. Безперечно. А скажіть, будь ласка, а як же ви зважилися от змінити такі вже стандартні засоби догляду такими новими? Ну, знаєте що, ну, це може не зважитись та людина, яка не має знань. Ця людина, яка не любить науку. Ця людина, яка не любить землю. Я об'їхав, як то кажуть, півземної кулі, і нічого я нового не роблю.
І нічого хтось не робить. Все це вже давно було, все це давно є. Ну, наприклад, візьмемо, от наші прадіди, наші батьки. Ну, вони ж не мали стільки хімії, але вони брали тютюн, мочили його в бочки, і вони оприскували. Значить, вони просто знали, але вони не знали до тонкості так, як може розказати наш професор. Ну, це ж та сама хімія була в бочці. Сергію Платоновичу, а чи багато от на Поділлі, чи взагалі є ще, крім Івана Леонідовича, на Поділлі ще компанії? Леонідовича. О, Боже, вибачте. Івана, крім Івана Леонідовича, чи є ще у нас компанії, корпорації, можливо, які вже вдаються до послуг банку? Ви знаєте, в 2007 році ми провели таку велику перевірку нашого знання в 46 господарствах області. І показала в середньому прибавку врожаю на одну вкладену гривню 18 гривень. І думали, що це піде і далі. Але сталося так, що для цього треба ще вчити, показувати, відстоювати. Саме по собі нічого не робиться. Ми от зробили з німцями, зустрілись в 98 році в Гановері. І один професор, який преподавав оптику, а сам виходець із університету Ломоносова Московського, він зацікавився цим проблемами. І зараз ми минулого року проводили вже 12-ту спільну міжнародну конференцію по цих питаннях. Вони зробили зараз дослідження, коли відновили родючість ґрунту в 33 господарствах 4 земель Німеччини. Вони досліджували стан мікрофлори ґрунту навесні, восени і передавали зразки в Україну, де досліджували фосфатмобілізуючі бактерії, азотфіксуючі бактерії, стан гумусу. І це дозволило їм на сьогоднішній день зменшити на 25% використання добрив без зниження економічного ефекту по виробництву їжі. Але економічний ефект з кожного гектару став 150 євро додатково плюс фермерові. І знаєте, от така от гордість, що ми опублікували в нашому журналі «Зерно» ці роботи і так далі. І я гордюся, що в нас такий міжнародний консорціум в цьому плані розвивається. Одне із унікальних речей, що ми дослідили і підтвердили китайці, це зменшення надходження іонів важких металів і радіонуклідів за впливом регулятора росту рослин. І на сьогоднішній день ми отримали запрошення з Японії, з Фукусіми, на те, щоб ми ці технології представили вже на японський ринок, вирішувати проблеми з оцими іонами важких металів і радіонуклідів. Ми ще в 2002 році разом з Інститутом землеробства і японцями показали в Чорнобильській зоні 15-кілометровій, що ми на 45% зменшили надходження іонів стронцію. Пізніше, трошки через 2 роки, в Житомирській області разом з Інститутом агроекології ми показали на 37% зменшення надходження радіоцезію. І навіть запропонували облраді, що ми готові кожній родині, яка живе на забруднених місцях, дати всього 2 флакончики, які містять разом 20 мл препарату, для того, щоб забезпечити 10 соток цими технологіями. Це неймовірно. І почули вас? Мене почули, ми провели нараду, прийняли рішення облради, а потім почали говорити, то Пономаренко хоче вкрасти у нас там той мільйон, щоб йому то надати. І так то скуйовжили. Але сьогодні, розумієте, ми це виявили, і мексиканські вчені підтверджували, що дійсно завдяки активізації певних генів іде активізація їх, і вони блокують надходження іонів важких металів, радіонуклідів. Оце от фантастична річ, яка перевершила. В світі немає таких робіт, які сьогодні зроблені в Україні. Я хочу заперечити. Це для вченого. Ага. Так. Для мене їхні препарати – це простота використання. Чого ж інші подільські аграрії не чують і не хочуть? Це простота використання. Ви знаєте, ну, сьогодні дуже важко поєднати фундаментальну науку із практикою. Це важко. Бо кожен повинен займатися своєю роботою. Але їхні препарати, вони, це простота використання. Чітко написано, стільки-то розведи,
так то внеси, тоді то внеси. Простота використання. Через те воно мене захоплює. А чого ж інші подільські аграрії не хочуть давати? І плюс сертифікат органік на цю продукцію, яка дозволяє сьогодні вже виробникові крокувати в органічне землеробство. І це дає нам підстави, бо, знаєте, зараз ми, у нас є буклети, диски і все остальне, ми готові кожній родині сьогодні надати таку можливість. Більше того, ми в Київській області взялися за об'єднання всіх фермерських кожного району, об'єднали їх в таку структуру і провели кустові наради. І дали можливість їм кредит, щоб вони могли самі навчитися і побачити, що це все працює. Я думаю, таку саму філософію ми розгорнемо і в Хмельницькій області, бо той досвід, який ми набрали попередньо, я сьогодні приїжджав через науково-дослідну станцію, хотів заїхати, але не було на місці виробників. Але починаючи з цієї передачі, я думаю, що ми почнемо цю... І вам є з ким розгортати цю співпрацю, тому що поруч сидить Павло, який... Я навіть хочу пожати йому руку, що ми то підтверджуємо наше дійство. Дійсно ж, ця ідея створення розвитку сталого землеробства, органічного кластеру в Хмельницькій області у нас вже є, і ми працюємо зараз над тим, щоб спочатку це вивчення того, що вже у нас сьогодні є. І думаю, в наступних кроках ми також і поєднаємо наші спільні зусилля для досягнення кращих результатів загалом. І хочу вам ще запропонувати от з Поділля буквально на хвилиночку перенестись в Японію. Подивимося на органічний сертифікований город. Дуже коротко, прошу. Чіо-сан для роботи використовує тільки ці невеличкі інструменти. Своє поле не перекопував уже років з 10. Японець запевняє, життя рослин залежить від нас. Які саме умови ми їм створимо? Головне завдання – зробити родючою землю. Впродовж 4 років уже 2000 охочих цей чоловік провів лекції на своєму природному городі. Демонструє і власноруч виготовлені добрива. Це тогіджіро, комено тогіджіро. 日本人お米が主食でしょ。それを研ぐでしょ。それを研ぐというで流す、流すまでに取る。で、流したら環境汚染の源ね、これ。はい。 Нічого не зрозуміли? Серед нас є молодий чоловік, який може перекласти японську. Павле, то про що, про які добрива говорив японський аграрій? Він розказував про те, коли, так як в Японії рис є однією з основних продовольчих продуктів, так? І коли рис промивають перед готуванням, ось ту воду її ставлять, от він показував, була виготовлена в лютому, і певно, через кілька місяців ефективні, активні організми відбулись певні реакції, і цей розчин вже використовується як добрива у своєму господарстві. Я зауважу, що Павло щойно з Японії. Там зупинявся корабель молодих лідерів, про які я згадувала на початку, представляючи Павла. Скільки часу ти пробув в Україні «Сонце, що сходить»? З цього разу це було 45 днів, але до того ще я залишався там 6 років, я навчався навіть в Токійському так. аграрному університеті, тому от японські підходи до ведення сільського господарства мені знайомі. От цікаво, поділись більш детально, будь ласка. І от... В Японії є така філософія, от є рекомендована кількість використання певних хімічних добрив. В регіонах рекомендують зменшувати цю кількість на 25-50% чи на 75%. І це не просто воно буде, от ви зменшили, можливо, воно вам знизило певну продуктивність, якщо такий є випадок, але на таку продукцію йде вища ціна. Тому виробники зацікавлені у виробництві такої продукції з своєї сторони. Також є використовують у себе біля будинків такі, от як було показано в відео, такі, здається, звичайні добрива, компости, але вони є ефективними і просто для збереження продукції, для збереження землі, виробництва якісної продукції, вони дають хороші можливості і гарну якість. І повертаємось на Хмельниччину. Скажи, будь ласка, чи аналізували вже в агенції сталого розвитку, скільки господарств на Хмельниччині займаються чи готові займатися органічним або хоча б екологічним виробництвом? От на сьогодні вже є
10 виробників, які сертифіковані для виробництва органічної продукції. І це сертифікована площа, це більше 10 тисяч гектарів, але не можна говорити, що от всі ці 10 тисяч використовуються для органічного виробництва. Частка з них є сертифікованою, але не виробляється, частково використовується. І ще є ряд підприємств, які в процесі от сертифікації такими сертифікаційними органами. От якраз нам Сергій Платонович показував сертифікати. Я думаю, що це от якраз той ґрунт для продовження співпраці. А як ви вважаєте, от органічне, екологічне землеробство, чи є це спосіб, можливо, якогось заробітку, кращого заробітку нашої країни от в аграрній галузі? Адже органічна продукція, вона популярна скрізь у всьому світі і дуже дорога. Вона, на жаль, не по кишені українцям, але досить популярна і затребувана в світі. Це трошки це тема для розмови прямо окремого часу. Звичайно, ми сьогодні дуже стисло про це скажемо. Це тема, яка буде постійно звучати в стінах цієї студії і в стінах інших студій. Чому? Бо ми тільки зробили, навіть не зробили, а думаємо, на мою думку, зробити перший шаг в питанні органіки. Це перший шаг. Слава Богу, що знайшлась молода людина, яка знає, про що йде мова. Слава Богу, що я знаю. Слава Богу, що наука знає. А це треба вирішити дуже багато законодавчих так. питань. Воно протягається дуже важко. Ви знаєте, я тим питанням займаюся вже років 10. Я був свідком в Закарпатті. Людина випускає органічний сік, бо ми розпочали висок. Прийшов вивчити питання. Я вивчив до кінця там і зрозумів, що це наша притаманна нам брехня. Бо тому що пішли в Угорщину, зробили сертифікацію на землю, земля сертифікована, зробили це угорські спеціалісти, все вроді би хорошо. Номер сертифіката, все, коли я об'їздив площу, там яблук немає. Як же можна сок зробити з сепіоної землі, коли яблук немає? Приїжджаю, а він яблука купляє в іншого фермера. Я його питаю, а скільки раз ти оприскував? Він каже, 9. Угу. Тоже кажу, хорошо. А хто контролював? А ніхто мене не контролював. А кому ти яблука продаєш? Та всі мене купляють. Я кажу, а в тебе є там, який випускає органічний. Він мене покаже, теж його знати, кстати, Павло Кишкар. А він каже, мене купляє. Каже, все вроді би є, але знов брехня. Ой, це таке знов... органічне виробництво чуєте? По-українськи, ну, не те. То я відповідаю за свої так. слова. Підтверджую, чому ще не готова законодавчина база. Так. А буде законодавство, буде все розложено пополам, будуть лабораторії, все буде так, як воно повинно. Ви не думаєте, що тільки в нас так? Я недавно приїхав з Англії, і мені з задоволенням показують вирощування свиноматок з поросятами в відкритому ґрунті. Все це вроді би так красиво, телебачення показує, ціни вже дорожчі. Все це є. Але коли я знаю технологію і дійшов до цього, хорошо, то так, а от куди йдуть поросята 2-4 місяці вже? Як ви звідси забираєте? Там поляк обслуговує. Звісно, йдуть в свинарник. Хорошо, поїхали в свинарник, пішли в свинарник, а там годування сухе. І там додавання всього, чого ми додавали до того. Но зато телебачення показало, що так, да, воно все тут, на землі, все. Тобто це ще в світі, так, це ще питання. Так, це вже тема для іншої велика. Передачі, а наша вже добігає. Ще одну стрілиночку, якщо можна. На сьогоднішній день показано, що під впливом регуляторів росту рослин реалізується більш повно генетичний потенціал сорту. Це дає можливість збільшити утилізацію СО2. Ті проблеми, які висунуло Кіотським протоколом, Паризькою конвенцією, ми можемо завдяки нашим регуляторам росту рослин і фермерам реалізовувати достатньо ємно і ще мати квоти на виживання і все остальне. Для прикладу, я вам скажу, компанія «Нова Зім» американська своїми господарствами і все остальне за рік 2014 утилізувала 60 мільйонів тонн
СО2. Це значить, що за кожну тонну вона отримала від 5 до 9 доларів додаткової собі квоти. Уявіть собі, що ми на наших землях на 13 мільйонах гектарів могли б використовувати, бо зробили сьогодні виробництво, яке може забезпечити це все. Скільки б ми мали для фермерів, для руху органік і все остальне квот. Але ж ніхто, не Міністерство екології, не хоче цим займатися ніяк. І це біда наша. Але ми будемо це робити для того, щоб кожний селянин, який це зробив, щоб він мав ще квоту і мав собі зизик. Дуже цікава тема. Я впевнена, що ми не раз до неї ще повернемося і завершуємо нашу передачу в надії на те, що пестицидів і гербіцидів почнемо нарешті споживати менше, будемо споживати вітаміни, і земля нам за це подякує. А вам, шановні, дякую за змістовну розмову, глядачам дякую за увагу, шануємось.